У Брюсселі влаштували благодійний концерт і ярмарок для української малечі. Місцева діаспора збирала гроші на подарунки для дітей загиблих воїнів АТО. Більше розкажуть мої колеги. Спальний район Брюсселя. Тут в українській церкві можна і новорічні подарунки прикупити, і смачно повечеряти. Надзвичайно смачно. І голубці, і вареники, і борщ, і Наполеон, і медяничок, і сили. Усе приготували організатори. Внесла свою лепту і головний натхненник свята Катерина Згадзай. Сьогодні я приготувала сама два Наполеона. Катя в Бельгії вже 12 років. До благодійності долучилася під час Євромайдану разом з об'єднанням українок Бельгії. Ми хочемо заробити гроші для подарунків на Рождество для дітей, які втратили папу чи маму на війні. Торгують на ярмарку українським крамом, вишиванками, намистом. Є прикраси, які зробили українські діти-аутисти. Ось такі декоративні шпильки. Прикрасу. І ще я купила такий дзвіночок для свого колеги. Ось намисто на шию. Ручної роботи. Сувеніри та вироби переважно ручної роботи місцевих майстрів і художників. Народні ікони на склі, тут різдвяні ангели з деревом життя. І я такі речі готую чисто на ті ярмарки. І для бельгійців дуже люблять трохи тої екзотики. У більшості бельгійців, які прийшли на ярмарок, є родичі в Україні. Але деякі просто зазирнули, проходячи повз. Ні, нічого не знаю про Україну. Побачив, що буде концерт традиційний, а я люблю фольклор. У мене дружина українка, і я зазвичай ходжу з нею на всі заходи громади. Зима – хороший час подумати про нужденних. А ще мені дуже подобається їжа. Традиційні страви організатори продали всі. Загалом 400 вареників, 100 голубців, 10 літрів борщу і вдвічі більше глінтвейну. Завершився ярмарок концертом. Для відвідувачів лунали народні та різдвяні пісні у виконанні українського фольклорного ансамблю. За вечір організаторам вдалося зібрати понад 2 тисячі євро. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».